8952 учасники зареєструвалися цього року на мультипредметний тест. Як його здаватимуть? 500 дзвіночків як символ вбитих росіянами дітей. У Тернополі провели акцію пам'яті. На межі Тернопільської та Хмельницької областей вп'яте відкрили сезон таборування. Які локації підготували? Абітурієнти Олег Марущак і Каріна Сопотницька готуються до національного мультипредметного тесту. Попри те, що основна сесія тестування розпочалася сьогодні, вони складатимуть іспит у різні дні і в різних місцях. Ці дані абітурієнтів просять не розголошувати. Олег розповідає, готується до тесту від вересня минулого року. Загалом приділяв майже кожен день пару годин для навчання. Якийсь певний акцент – це, мабуть, фізика, математика. На мову не стільки часу витрачав, оскільки на фізику найвищий коефіцієнт. Проходив минулорічних тестів, займався з репетитором, виконував шкільні задачі. Та й інколи сам сходив якісь задачі в інтернеті і рішав їх, розв'язував. Каріна Сопотницька розповіла, третім предметом, крім двох обов'язкових, обрала історію України. Готуюся я щоденно, готувалася я протягом тільки цього року. Підготовка триває повним ходом, намагаюся зараз повторити і наздогнати те, чого не довчила. В першу чергу я самостійно читала на цю програму НМТ, дивилася різноманітних блогерів, згодом пішла до репетиторів, де вони більш мені чітко сказали, на що треба звернути увагу. Історію України, ну, в першу чергу, це для розуміння всієї нашої історії і для кращого розуміння війни, яка наразі триває. Ну і мені подобалась завжди історія. На основну сесію національного мультипредметного тесту на Тернопільщині зареєструвалися 8952 учасники, розповів відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. За його словами, це майже на 2000 осіб більше, аніж минулого року. Цього року наші учасники НМТ будуть складати виключно вступні іспити у заклади вищої освіти, саме на бакалаврський напрямок вищої освіти. Обов'язковими предметами тестування є українська мова і математика, і третій предмет на вибір з переліку історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Тестування відбудеться в 10 таких територіях нашої області. Це міста, селища, і ми створили 20 тимчасових екзаменаційних центрів. Це такі комп'ютерні класи, де будуть учасники складати ці іспити. Тестування відбувається проводиться 3 години. Рекомендуємо всім зареєстрованим учасникам не розголошувати місце, час і дату проведення національного мультипредметного тесту з метою безпекових якраз міркувань. Основна сесія національного мультипредметного тесту триватиме до 23 червня. Додаткова ж сесія відбуватиметься з 11 до 24 липня, розповів Юрій Шайнюк. Всеукраїнську акцію «Голоси дітей» провели на набережній Тернопільського ставу поблизу пам'ятного знака на честь хрещення Київської Русі. Тут встановили мольберти зі світлинами та історіями 15 дітей, які загинули через війну. Про хлопчика, який загинув під час обстрілу у Кривому Розі, розповідає пластун Роман Шмандей. Цього хлопчика звати Артемко, він загинув, коли йому виповнилось 1 рік і 7 місяців. Його історія дуже трагічна через те, що в нього був старший брат, який на момент його смерті гостював у бабусі. Він залишився вдома з мамою і татом, і тоді у його дім влучила ракета. Тоді загинула дуже велика кількість людей через те, що ракета влучила прямо у середину будівлі. Вони заплатили найвищу ціну за нашу перемогу, адже це діти, які могли ще багато чого зробити. Це могли бути майбутні науковці, які могли там зробити великий вклад у майбутнє цілого людства, навіть не України. Пластунка Анастасія Семенюк розповіла історію 15-річного Артема Прийменка з Сумщини. Він займався самбо і дзюдо. Завдяки його наполегливості він досяг великих висот. У 2021 році він виграв чемпіонат України із самбо, а через рік мав змагатися на чемпіонаті світу з Нідерландах і отримав місце у збірній України. За декілька місяців йому мало виповнитися 16, але 7 березня 2022 року у їхній дім влучила російська ракета, і він загинув разом з його сім'єю. Це було мати, батько, 2 молодших брати та бабуся.
вони вже були зібрані, щоб виїжджати з Сум, але, як на жаль, сталося це. Вшанувати пам'ять дітей, які загинули через війну, прийшов місцевий волонтер Василь Конько. Дуже сумно, дуже прикро, що постраждали невинні дітки, котрими ми пільнуємося, опікуємося. Це дуже важлива акція донести до кожного, щоб пам'ятали, що дійсно в Україні є війна і дійсно гинуть невинні. Невинні діти, котрим жити і жити, насолоджуватися мирним небом, насолоджуватися природою, їздити десь на відпочинки. До проведення акції «Голоси дітей» долучилися представники громадських об'єднань та місцевих органів влади. Майже 500 дітей загинуло і майже 1000 дітей поранені від бомбардувань, від проведення військових дій на території України. І остання подія, яка сталася протягом цієї доби, дитина Дніпропетровської, якій всього лише 2 роки, вона не тримала зброї в руках і її було знищено сьогодні. Ці дзвіночки, які ми тут повішали на деревах, хай будуть пам'яттю і дзвонять про те, що ці діти є на небі, дивляться за нами. Пам'ять дітей, які загинули через російську агресію, вшанували хвилиною мовчання. На деревах у парку розвісили майже 5000 символічних дзвоників. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Впродовж 5 місяців 2023 року поліція області зафіксувала понад 2000 випадків домашнього насильства. Про це розповів заступник начальника управління превентивної діяльності Нацполіції області Василь Дідух під час брифінгу. Спочатку року нами поставлено на облік близько 1000 осіб за вчинення домашнього насильства. Всього на обліку перебуває більше 2500 осіб. Нами складено близько 2000 адміністративних протоколів та розпочато 62 кримінальних провадження. За словами Василя Дідуха, 12 осіб, які систематично вчиняли домашнє насильство, за рішенням суду направили на проходження спеціальної програми для кривдників. Координаторка соціальних проєктів, спрямованих на захист прав дітей, Оксана Шлюсар, назвала кількість випадків насильства щодо дітей. Якщо ми говоримо про факти вчинення насильства стосовно дітей, то від початку року є більше 160 повідомлень саме від дітей про факти вчинення насильства, в тому числі іншими особами. І у Тернопільській області ми маємо 2 випадки суїцидів відносно дітей і 8 спроб суїцидів. Ну і розуміючи, що суїцид вже це кінечна так зупинка, можна стверджувати про те, що десь була опущена робота саме з протидії насильству. Також, за словами Оксани Шлюсар, в дитячих колективах продовжують фіксувати різні форми булінгу. Незважаючи на те, що застосовувався і формат дистанційної роботи, неможливо говорити про те, що зник булінг під час сам війни. Насправді ні, це не так. Власне, оскільки зростає фізична агресія, зростає моральна агресія, такі прояви є і в дитячих колективах, і в шкільних. Діти, в тому числі з Тернопільської області, які навчають у школах, перебуваючи за кордоном, вони також часто потерпають від булінгу вже з боку місцевих дітей. І це неодноразові випадки. Програма для кривдників, пані Оксана Васильівна. У селі Нова Могильниця Теребовлянської громади розпочала роботу поліцейська станція. На посаду поліцейського офіцера громади призначили капітана поліції Ігоря Пельо. До цього він 16 років працював тут дільничим офіцером. Також він пройшов спеціалізоване 3-місячне навчання на базі Харківського університету внутрішніх справ. Основними завданнями поліцейського офіцера громади є робота над превентивними заходами за створення безпечного середовища у громаді, також профілактика у напрямках правил дорожнього руху, ювенальної превенції та дозвільної системи. Нова поліцейська станція обслуговуватиме 5 населених пунктів, де мешкає майже 5000 людей, каже голова Теребовлянської територіальної громади Олег Продан. Мета цієї станції, мета працівника поліції, аби запобігти злочин. Це дуже добре, що ми його відкриваємо тут, в центрі нашого цього куща, на декілька сіл, на Ласківці, на Вербівці, на Романівку, на Могильниці. Аби цей поліцейський міг оперативно відреагувати, не дай Бог, якщо будуть якісь виклики, якщо буде якесь насильство, якщо будуть якісь правопорушення. Анастасія Кисіль, Суспільне новини, Тернопільщина. Відкриття патріотичного дитячого табору «Подільсько-Волинська Січ» почалися зі спільної молитви за Україну та її захисників. Молимось за боголюбиву, помбережену Україну нашу. За владу і військо, щоб ми тихе мирне життя прожили.
Далі для присутніх виступили учасники Тернопільської школи бойового ПК. Учасник цього колективу Тимур Ященко з Херсона на відкриття приїхав з батьками. Приїхали з Тернопіль, записали малого на бойовий гопак. Дуже класно, патріотичне виховання. Діти з задоволенням ходять, з задоволенням виступають, долучаються до всіляких заходів в місті. Сьогодні вперше виступили поза містом. Біля сцени діти малювали малюнки для воїнів Збройних сил. Малюнок для свого тата намалювала Зоряна Казмірчук з села Юськів Ціланівецької громади. Я написала такі міста, як Миколаїв, Бахмут, це Україна, Херсон, це Україна. Я тут малюнка намалювала того і написала ті міста, в яких сам і тато був. Мій тато 28 лютого вже на війні. Хоч і важко було, але тато все одно. Він пішов за свою сім'ю, за мене і за маму. Співорганізатор Січі Володимир Мосейко розповів, які нові локації облаштували в таборі для дітей цього року. Там буде в нас краївка, де ми будемо показувати не тільки козацьку добу, але добу визвольних змагань. Багато в нас зараз з'явилося макетів зброї, які ми привезли із зони АТО, я казав, від Гізи починаючи, аж до ракети С-300. І там буде така локація, щоб ми показували сучасну війну, сучасну біду. Також появився у нас новий басейн, він великий, щоб дітки могли тут не ходити до ставу десь будемо ходити, відпочивати, але щоб вони могли тут і покупатись, і бути тут на місці. На цій локації дітям розповідають про зброю. Перед вами є різні зразки зброї. Ви знаєте, як вони хоч називаються ці всі? М4, СВД, АКС, ви казали. АКСУ? УЗІ. УЗІ, правильно. Вся ця зброя перевірена та безпечна, розповів волонтер Сергій Ліпянін. Каже, колекцію цьогоріч розширили. Ви бачите уламок ракети, яка прилітає, бачите, там фрагменти є безпілотника, герань. І це все, скажімо, те, що прилітало до нас. З території Росії прилітають. Неподалік від колекції зброї ще не завершена краївка, розповідає директор табору Анатолій Береславський. Вона має центральний вхід і буде мати ще один запасний вихід. Це він тут буде замурований в штабі під бочку. Бачимо, тут буде хід, який буде вести в штаб, а далі буде це все заложено, і там буде краївка, на якій, матимуть можливість цілий загін зимувати, а навіть воно буде як музей ще в нас. А тут навчають виготовляти підкови. Свою зробила Олена Левицька з Тернополя. Я займаюся якраз кінним спортом, тому для мене дуже цікаво було побачити, як роблять справжні підкови для коників. Поруч з басейном курінь, розповідає ройова Тетяна Сергієва. Тут на дивані завжди сплять чергові, які слідкують за порядком, щоб всі в курені спали після відбою. Проходимо далі. Тут вже сам розположений корпус, де наші дівчата сплять. Двоповерхові ліжка, де можуть розміститися дуже багато дівчат. Ну, можна, якщо брати цей кусочок, тут можуть розміститися навіть 10 людей. Повірте, по моєму досвіду, я це знаю, по моєму невеличкому кусочку спали 15 людей, коли було дуже багато місця. Перший заїзд розпочнеться 18 червня і триватиме 10 днів, розповів Володимир Мосейко. За його словами, до табору приймають дітей віком від 10 до 16 років. Окрім спортивних змагань та розваг, на них чекають екскурсії Тернопільщиною та Хмельниччиною. Діана Качуровська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.